56 років колонії суворого режиму на 4. Південний окружний військовий суд в Ростові-на-Дону на швидкоруч виніс черговий незаконний вирок кримським татарам, яких окупанти звинуватили у тероризмі. Сейтуміру Сейтумірову присудили 17 років колонії суворого режиму. Його брату Осману Сейтумірову 14 років, їхньому дядьку Рустему Сейтмеметову 13, а також тяжко хворому Амету Сулейманову 12 років у колонії суворого режиму. Окупаційні прокурори вимагали ще жорсткішого покарання. При цьому ледь не єдиним доказом були так звані таємні свідки, особу яких так і не розкрили. Натомість на захист бранців свідчили 58 людей, які їх добре знають. Они будут продолжать говорить правду, они нас уверили в этом. Они попросили передать, что все эти дела ничего общего с правом, законностью не имеют. Эти дела имеют абсолютно ярко выраженный политический крен. Они полагают, что данное уголовное дело призвано оказать давление и запугать всех инакомыслящих. Если говорим про Крым, то в частности крымских татар, мусульман. Но, как они уверили и попросили передать, что запугать крымских татар не удастся, поскольку крымские татары мусульмане, они боятся только Всевышнего Господа. Вироку під стінами очікували близько 100 людей. Небайдужі, родичі та знайомі бранців здолали майже 1000 кілометрів до російського Ростова-на-Дону, щоб підтримати співвітчизників. Я обращаюсь к всем тем, кто, как говорится, горячо любит то государство, которое сегодня оценило, в кавычках, по достоинству, скажем, наших детей, что мнение граждан этого государства для властей ничего не значит. Мнение двух скрытых свидетелей, которых никому не показали, и мнение горе-экспертов, которые накалякали, по-русски говоря, всевозможные экспертизы, перевесили мнение и мысли поддержки десятков наших соседей, знакомых, близких. И пусть они подумают, что они стоят в глазах этой власти. Мы едины, независимо от того, кто где находится. Их дуа, так же, как и наши дуа, все вместе. Иншаллах, в скором времени Аллах даст всем нам, крымским татарам, мусульманам, благой исход. Всевышний Аллах сказал: не думай, что Аллах не ведает о том, что творят беззаконники. Он дает лишь отсрочку до того дня, когда закатятся взоры. Мы надеемся, что их взоры в скором времени закатятся, и наше мирное население будет жить в свободном Крыму. Мы все понимаем, что использование антитеррористического законодательства Российской Федерации именно в этом суде проходит в целях преследования крымских татар граждан Украины. Вот, и это еще одно подтверждение. Будет соответствующая реакция Министерства иностранных дел. А мы здесь в Генконсульстве Украины будем поддерживать наших граждан, насколько это возможно. Вбрані у білі накидки з портретами політв'язнів або ж з плакатами люди висловлювали протест репресіям окупантів. Вони стояли вздовж вулиць, дотримуючись дистанції, але окупаційних поліціянтів і це не влаштовувало. Федеральный закон 54 Российской Федерации. Я даю вам 15 минут на прекращение своей незаконной деятельности. В случае отказа вы будете все оформлены по 54 федеральному закону за нарушение статьи 20.2 административного кодекса. Время пошло 15 минут. Між присутніх групами ходили окупаційні поліціянти. Вони підходили до людей, переписували паспортні дані та фотографували документи. Именно по поводу пикетирования. Если кто-то стоят в маечках, там социальная дистанция, поэтому вот сотрудник сейчас перепишет данные ваши, с ним разбираться. Я не спорю, но на основании чего будет? До стін окупаційного Кримського гарнізонного суду у Сімферополі потрапити було ще складніше. Там відеозв'язком судили Амета Сулейманова. Попри вади серця, чоловіка з інвалідністю засудили до 12 років колонії суворого режиму. Люди, які з усього Криму приїхали підтримати бранця, не могли зайти і на подвір'я. Окупанти зустрічали їх за кількасот метрів, заявивши, що там тепер контрольно-пропускний пункт. Блокували дорогу
дорогу і адвокату Лілі Гімеджі. Так вы меня задерживаете, у меня в 10 часов приговор. Ближе, чем 1,5 метра, еще и без маски. Вы нарушаете или нет? Это не я нахожусь ближе, это Вы вы к ко нам мне подошли. Требует представить удостоверение на основании каких-то непонятных мероприятий. Считает, что я подхожу к сотрудникам полиции, хотя иду по пешеходной зоне, никому не мешаю. Сотрудники полиции преграждают мне проход в здание суда, где я сегодня участвую в качестве защитника. Тримаючи чималу дистанцію, люди стояли вздовж дороги. Поруч блукали окупаційні поліціянти з гучномовцями, а інші нахабно фотографували документи та обличчя присутніх. Это что, протестная акция? А? Поддержим? Кого поддержим? Кого поддержим? Первому предъявлению полиции на основании того, что сотрудник полиции требует удостоверения личности. Я ему дал паспорт, он посмотрел прописку. И все, больше ничего. Сказал, что есть какое-то правонарушение. Я не согласен с тем, что их обвиняют в терроризме, потому что они не предъявляли никаких террористических мотивов. Поэтому это меня возмущает, и я вышел для того, чтобы проявить солидарность. Прикриваючись нібито порушенням карантинних обмежень, окупаційні силовики почали затримувати присутніх. Людей силою заштовхали до автозаків. Выходите, что-то здесь кричите. Вы кто? Вы препятствуете работе СМИ. Я никому не препятствую. Удостоверить вашу личность. Зачем? В смысле зачем? Вы находитесь, что вы, организатор мероприятия или кто вы? Нет. Проходите, пожалуйста. Документ покажите ваш. Чего мой документ? Для удостоверения вашей личности. Проходите, Проходите, пожалуйста. Для чего? Мы не мешаем. Проходите. Да, проходите. Давай. Там будешь снимать, Заходи, давай. Вы начальника спросите своего. Там затримані кримські татари звернулися до Всевишнього. Zalim etenlerin cezasını ver ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim, sen bizlere birlik, muhabbetlik ver ya Rabbim. Amin. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Tez vakit içinde bütün dünya Müslümanlarının birliğini ver ya Rabbi. Amin. Yakşı niyetlerimize erişmeye sen nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ко мне подошел сотрудник полиции, он, по-моему, представился, не помню точно, и попросил пройти в автобус, сказав, что я якобы массово скопляюсь. Я говорю, я сам стою, никак не массово я не скопился. На что он мне парировал, сказал, что вы последние остались, кто не пройшов автобус. Окупанти затримали 30 кримських татар, які прийшли на підтримку, та ще 2 громадських журналістів. Автобусами їх відвезли до 2 окупаційних відділків поліції Сімферополя. У затриманих вилучили мобільні телефони, вимагали здати зразки слини та дихати в алкотестер. Крім того, в людей відібрали білі накидки з портретами бранців. Владислав Стужук, Заман, АТР. Негайно звільнити незаконно засуджених кримських татар. З такою заявою виступили у представництві президента України у Криму, а також в уповноваженої з прав людини. Людмила Денісова назвала вирок окупаційного суду незаконним. Здійснюючи судилище над кримськими татарами та іншими незаконно утримуваними українцями, країна-окупант Російська Федерація порушує норми міжнародного права, Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод та Загальну декларацію прав людини. Закликаю представників міжнародних місій, правозахисних організацій та дипломатичного корпусу змусити Російську Федерацію припинити безпідставні затримання та судилища над незаконно ув'язненими громадянами України та повернути їх на батьківщину. Стало відоме ім'я воїна, полеглого напередодні біля Новотошківського на Луганщині. Це боєць 17-ї танкової Криворізької бригади Віктор Рачугін. 36-річний воїн родом із Запоріжжя став на захист України навесні цього року. Минулої доби окупанти поранили 2 українських бійців, ще одного сьогодні зранку біля Причепилівки. Усі 3 у шпиталі, їх стан середньої важкості. Минулої доби окупанти гатили з важких мінометів у бік оборонців Новозванівки, Красногорівки, Троїцького та Кримського. На інших ділянках фронту ворог бив з гранатометів різних систем, кулеметів та стрілецької зброї.
Крім того, на Луганщині зафіксовано проліт ворожого безпілотника, ймовірно, Орлан-10, з перетином лінії зіткнення. На збройні провокації противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили його припинити обстріли. Завдяки зусиллям українських воїнів рубежі наших підрозділів залишилися незмінними. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. На місці колишньої резиденції Калга Султана в Сімферополі вже котрий рік ведеться будівництво капітальних споруд та каплиці. У різні роки цю територію намагалися забудувати. Навіть планували звести льодову ковзанку. Але щоразу кримськотатарській громадськості вдавалося відстояти цю землю. Ця територія мала охоронний статус, де в майбутньому мали бути проведені археологічні роботи. У 2014-2015 роках окупанти заднім числом виділили цю землю приватній особі. Наразі охоронна зона знаходиться за межами виділених 2 ділянок. Колись тут був пам'ятник кримськотатарської історії, культури та архітектури. Резиденція Калга Султана, другої особи в Кримському ханстві, була збудована наприкінці 15 століття. Під час першої анексії Криму Росією 1783 року палац було зруйновано. У 19 столітті на руїнах палацу звели пивний завод, який у середині минулого століття було знесено. З того часу там пустир. Всі знали, що це місце, де розташувався палац Калга Султана, тому тут немає жодних будівель. Усі знали його значущість. У 2017 році тут розпочалося приватне будівництво, територію обнесли парканом. Кримськотатарська громадськість забила на сполох. У листопаді 2017 року почалися розкопки. У результаті було виявлено керамічні глечики, люльки для паління та монети доби Кримського ханства. Тут ми бачимо спеціально оброблені плити, підлогу та фундамент, залишки стіни. Так, добре видно. Ця фотографія була зроблена на цій ділянці. А зараз нам кажуть, що там немає нічого історичного та культурного. Тоді що це? Це може бути мечеть Менглі-Герая або фундамент і стіни самого палацу. 48 ханів, 32 свого часу, як стали ханами, виконували роль Калга Султана. До складу палацу входила мечеть, побудована Менглі-Гераєм. Це був цілий комплекс. І що до нього входило, ми до кінця не знаємо досі. Якщо тут проведуть розкопки, тоді ми знатимемо. Після проведених у 2017 році досліджень передбачалося проведення повномасштабних розкопок. Рішенням суду власнику ділянки було наказано знести споруду. Але власник нібито так само замовив розкопки на своїй ділянці, та археологи, за його словами, не знайшли тут нічого, щоб пов'язувало територію з палацом Калга Султана. Це дозволило позбавити ділянку охоронного статусу та узаконити будівництво на ній. У 2019 году заключил договор с Раном Вадим Владиславович Майков. Заказали лист, открытый лист в Москве. И в 2019 году мы раскопки ввели здесь. Ничего не найдено. Что это? Да это засунутое в одно место. Все, что съедали, 2 монеты туда кинул, это не означает, что да, подкинули. Я постараюсь вас посадить на электрический стол. У нас государство вроде бы охраняет, да, на своих территориях объекты культурного наследия, способствует их изучению, развитию, реставрации. А вот в то же время, как на территории частных лиц, как видим, происходит строительство. Но не бывает так, да, вот вся территория вроде объекта, а потом по границе, по забору памятника нет. Ну, это в принципе нонсенс. Если не будут какие-то предприняты меры более такие решительные, если частные эти лица не пойдут на какие-то соглашения с государством, не будет эта ситуация таким образом разрешена, то у нас в принципе уже ничего не останется ни от самого дворца Калги Султана, ни от даже тех жалких крох культурного слоя, который мы здесь в принципе находили. Но особенно расстраивает то, что в это дело приплели религию. Насколько я знаю, я общался с владыкой, они согласия не давали. То есть это момент нехороший. Самое противное, это на религиозных чувствах начинает играть. То есть вот там якобы что-то там, какое-то знамение, и здесь вот оно должно появиться, там так называемая часовня. А это для чего делается? Для того, чтобы если вдруг что-то будет, там будут сносить, будут говориться, вот сносится там якобы там часовня христианская и так далее, и так далее.
Окупаційному військовому комісару Михайлу Шинкарьову оголошено підозру у вчиненні воєнного злочину. Про це повідомили у прокуратурі Криму. Шинкарьов керує незаконним призовом кримчан до лав окупаційного війська у Білогірському районі півострова. Встановлено, що до російської окупації Шинкарьов керував радіовідділенням військової частини ВМС України у Сімферополі, але зрадив присязі та пішов служити загарбнику. У 2019 році йому довірили організацію незаконного призову на посаді керівника окупаційного військового комісаріату Білогірського району. А це, за повідомленням прокуратури автономії, є порушенням законів та звичаїв війни. Покарання за такий злочин передбачає до 12 років за ґратами. Прокуратура автономії розглядає такі дії держави-окупанта в контексті систематичної політики Росії, яка спрямована на зміну демографічного складу населення півострова, оскільки кримчан фактично змушують покидати територію півострова, щоб уникнути незаконного призову на службу або притягнення до кримінальної відповідальності за ухилення від такої служби. Однак кримчани, які все ж проходили службу, не можуть піддаватись кримінальному переслідуванню на материковій частині України і навпаки є жертвами незаконних дій посадових осіб держави-окупанта. Раніше прокуратура Криму повідомила про підозру 10 окупаційним військовим комісарам Криму за проведення незаконного призову до загарбницького війська. За час окупації Криму провели вже 13 таких кампаній та закликали більше 34 тисяч кримчан. За даними Кримської правозахисної групи, лише минулого року до окупаційних судів передали 82 справи проти юнаків, які відмовляються йти до російської армії. Це майже стільки ж, скільки за попередні роки окупації разом. В одній із київських лікарень усі ліжка, призначені для пацієнтів із ковідом, зайняті. За словами лікарів, хворі надходять молодші, ніж було під час попередніх хвиль епідемії. Відділення наше має 72 інфекційних ліжка. Щодня ці ліжка, кожного ранку ми збираємо сводку, вони заповнені на 100%. Є додаткові резервні місця, які також займаються. Лікарі помітили, що хвороба протікає стрімкіше, ніж раніше, і допомогти стає дедалі складніше. Ми практично безсилі, тому що медикаменти, які ми звикли використовувати у таких пацієнтів, вони не призупиняють процес. Мобільний шпиталь ДСНС України готовий до роботи у Каховці на Херсонщині. Його розгорнули на спеціально підготовленому майданчику Каховської центральної лікарні. Він складається з 35 наметів та модулів, 24 з яких палати для пацієнтів та блок інтенсивної терапії. Він автономний, забезпечений електрогенераторами, тепловими гарматами та вежами освітлення. Шпиталь посилив потужності лікарні на 120 ліжкомісць для хворих на COVID-19. Уже тиждень у Міністерстві охорони здоров'я України щоденно повідомляють про більш як 20 тисяч нових пацієнтів з ковідом. Більше є й госпіталізацій. У МОЗі це пов'язують із низьким результатом вакцинації. Станом на сьогодні понад 66% ліжок, виділених для лікування хворих на COVID-19, вже зайняті. У стаціонарах перебуває 41 331 пацієнт з коронавірусною хворобою та ще 6 тисяч осіб з підозрою на COVID-19. Цілком щеплених українців більше 7 мільйонів. Це близько 16,5% населення, що є одним з найнижчих показників у Європі. Очільник МОЗу Віктор Ляшко повідомив, що майже третина дорослого населення вже отримала бодай першу дозу. Я дякую тим, хто вже скористався можливістю і захистив своє здоров'я та життя. І запрошую всіх, хто ще не встиг чи вагається, до пунктів щеплення. Ця вакцина не на все життя. Ця вакцина для життя. Усі вакцини, схвалені для використання Всесвітньою організацією охорони здоров'я, мають високу ефективність у запобіганні важкому перебігу захворювання на COVID-19, госпіталізації і смерті. Тому найкращою вакциною є та, що зараз доступна для вас. На тлі стрімкого поширення ковіду та запровадження урядом червоних зон збільшилася кількість щоденних щеплень. Минулого тижня 1,5 мільйони українців зробили перше або друге щеплення. Це удвічі більше, ніж тижнем раніше. З початку пандемії в Україні зареєстрували більше 2 мільйонів 800 тисяч випадків захворювання ковідом. Понад 64 тисячі людей померли.
Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримськотатарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримськотатарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну.